Вітаю усіх, хто нас дивиться. У липні 1659 року в ході українсько-московської війни військо гетьмана Виговського отримало перемогу під Конотопом. Про цю подію детальніше говоримо із кандидатом історичних наук Миколою Лазаровичем. Отже, для початку пропоную коротко переповісти хід бою і, власне, цю подію, для того, щоб глядачі мали можливість відтворити це своїй уяві. Почнемо з найцікавішого. Взагалом це була не перемога, я би сказав, тріумф української зброї. Один із найсвітліших періодів нашої історії. Їх було не так багато, але вони були, і ми про це маємо пам'ятати. Тепер, що стосується безпосереднього розвитку подій, то ще з початку 1659 року на Україну рушило 100-150-тисячне московське військо. Продовж двох тижнів полковник Григорій Гуляницький під Конотопом це військо стримував, маючи всього-навсього 5 тисяч козаків. Величини непорівняні – 150 і 5 тисяч. Ну, треба сказати, що полковнику Гуляницькому і його війську допомагало місцеве населення. Відповідно, після цього Іван Виговський збирає своє військо, бере підмогу, в тому числі татар, сам має свого війська 60 тисяч, татар 40 тисяч, і йде на підмогу Григорію Гуляницькому. Там відбуваються вирішальні події 8 липня 1659 року. Справа в тому, що перемога дісталася значною мірою за рахунок таланту полководницького того самого гетьмана Виговського. Було продумано до дрібниць речі військової операції. Ще зночі було загачено річку Соснівку. І зранку невеличкий загін на чолі із Іваном Виговським пішов проти московського війська. І зрозуміло, що, побачивши великі сили, ніби почав втікати. Московське військо, надії на легку перемогу і здобич, швиденько погналося за ним. І тут вони потрапили в оточення. Бачивши, що оточення є надзвичайно серйозне, вони почали вертатися назад. Але справа в тому, що річка була загачена, і там були болота. І ті коні грузли, гармати грузли. Все закінчилося величезним погромом. В результаті чого було знищено близько 40 тисяч московського війська. Значну частину було взято в полон, в тому числі і півсотні воєвод. За тодішнім звичаєм, полонених було віддано татарам, і татари значну частину немилосердно просто вирубали шаблями. Це, власне, та подія, яка сталася 8 липня 1659 року. Що передувало цій події, в ході якої от такої української епохи тодішньої це сталося? Ну, треба трошки почати ці розповідь про ці події з дальшого часу, ще з Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький перед смертю, розуміючи, що може статися у випадку його смерті, коли козаки будуть обирати наступного гетьмана, вважав, що було би добре, аби був наслідник, спадкоємець його булави. Надії мав на старшого сина Тимоша. Тиміш, на жаль, загинув. Був молодший син Юрко. Але Юркові було лише 16 років. Тому Юрка послали вчитися, а тимчасово виконуючим обов'язки, чи наказним гетьманом, іншими словами, обрали Івана Виговського. Правда, минуло менше місяця, і 21 жовтня 1657 року Івана Виговського було обрано повноправним гетьманом. Це була біда. Біда в тому плані, що було зруйновано те, що намагався здійснити Богдан Хмельницький. Він розумів, знав добре історію, знав ті наші, як я їх називаю, криваві танці на граблях, коли ми інколи билися між собою в міжособній боротьбі. Цей момент найчастіше заважав. Найжахливіший, так. Країни. І він намагався цього український народ позбавити. Тепер, коли було відкинуто ідею спадкоємності, кожен, хто вважав за потрібне, протягнув свою руку до булави. В тому числі і два таких
значною мірою авантюрні ватажки, як полковник Полтавського полку Мартин Пушкар і запорізький кошовий Яків Барабаш. Вони були незадоволені тою політикою, яку проводив Іван Виговський. А Іван Виговський намагався йти слідами Богдана Хмельницького, але в нього для цього не вистачило, ну скажімо так, стратегічного мислення. Зокрема, він не міг зрозуміти, що ситуація в Україні інша, ніж в Європі. І намагався будувати таку ж державу, як були держави в тодішній Європі. Але Україна була на іншому етапі розвитку. Надто багато крові було пролито. І знову йти в підданство, хай уже й до своїх панів, прості козаки не хотіли. Відповідно, він намагався, звичайно, порозумітися із Пушкарем, Барабашем. З того нічого не вийшло. І в результаті міжусобної битви, яка сталася між військом гетьмана Виговського і військом опозиції, загинуло близько 50 тисяч козаків. Відповідно, після цього він дізнається, що Москва, розуміючи, що їй невигідний самостійник Виговський, почала проти нього плести інтриги і підтримала в тій міжусобній боротьбі опозицію. Виговському залишалося або визнати те, що Москва буде прибирати його до рук, або намагатися втримати незалежність України. Він вибирає друге. Відповідно, оголошує про розрив будь-яких стосунків з Москвою. Москва, як я вже, з чого я почав, висилає на Україну величезне військо. Виговському Україні потрібна зовнішня допомога. Татари були ненадійні, Швеція, з якою було підписано договір, не збиралася воювати, в принципі, за чужі для неї інтереси. І не знайшов Виговський нічого іншого, як укласти договір з Польщею. Так званий Гадяцький договір від 16 вересня 1658 року. Згідно з цим договором, Україна у складі Київського, Чернігівського і Братславського воєводств під іменем Великого князівства Руського об'єднувалася у федеративний союз із Королівством Польським і Великим князівством Литовським. Найвищою владою мали бути національні збори представників від всіх земель. Виконавчу владу ототожнював собою гетьман, який обирався пожиттєво і його затверджував король. Мала мати Україна різноманітні атрибути державності і тому подібне. Щоправда, поляки не пішли на зустріч гетьману українському в найпринциповіших питаннях. Не захотіли віддати західноукраїнські землі до цієї держави. По суті, було забрано із рук зовнішню політику. Поверталися до того становища, яке було до повстання під проводом Богдана Хмельницького, яке згодом переросло в революцію. Ну, але незважаючи на це, власне, Виговський змушений був погодитися. І той факт, що цей союз склався, і його своєрідним наслідком була перемога під Конотопом. Але битву під Конотопом він все ж таки виграв власними силами плюс татари. Так, але в власних силах було багато найманців, в тому числі і поляків, і німців, і молдаван, і інших. А той факт, що вже Польща хоча б не вдарила в спину, це так само на подібний час значило дуже багато. Які наслідки, власне, от цієї події були далі? Звичайно, ця подія, загалом, цей період дуже масштабний, можна розповідати довго і довго. Але оскільки в часі ми обмежені, скажу тільки, що наслідки були після тріумфальної перемоги катастрофічні. Як це не дивно звучить. Справа в тому, що, зазнавши поразки, Москва настільки злякалася, що в цей час стояло питання про евакуацію московського уряду вглиб Московії. Московський цар вийшов до свого народу в жалобному одязі і переляканий намагався щось пояснювати. Найбільший історик російський Сергій Соловйов писав, що в один день загинув цвіт московської кінноти. Всі були перелякані тим, я маю на увазі московську сторону, що Іван Виговський розвине свій успіх і піде походом на Московію. Замість цього Іван Виговський зрікається влади. Чому так сталося? Які були для цього причини? Перша причина полягала в тому, що український народ добре знав, що собою являв польський гніт, але ще не знав, що таке московський гніт. І коли пішов, власне, Іван Виговський на союз з поляками, народ це не сприйняв. Друга причина полягала в тому, що
Політика, соціальна політика гетьмана Виговського не подобалася низам, тому що вона не була на їхню користь. Підтримували верхи все ж таки, тобто так, на користь тих, хто більш-менш заможний. Так, по суті, те, що в нас сьогодні робиться. З іншого боку, не сподобалося народові і те, що у міжособній боротьбі вперше у гетьманській державі Іван Виговський використав татар проти опозиції. Крім того, в цей час піднімає повстання опозиція і на правобережжі, де керівником був той самий Юрко Хмельницький, Петро Дорошенко, один із наступних гетьманів. На лівому березі опозицію очолювали Яким Сомко, Золотаренко, це свояки Богдана Хмельницького. І був випадок, коли вже московські представники готові були піти на величезні поступки для гетьмана Івана Виговського, і ці поступки санкціонував московський цар, але приходить представник від опозиції лівобережної і каже, не підписуйте з ними нічого, ми піднімаємо повстання. Ще одна проблема полягала в тому, що Кошовий, чи на той час один із провідних діячів Запорізької Січі Іван Сірко, робить похід на Крим. Кримські татари залишають Івана Виговського і повертаються захищати Крим. Беречи подібних речей у... Тобто не узгодивши всі ці речі... Він не те, що не узгодивши. Це була своєрідна така традиція в нього. І за часів Дорошенка він це робив, і за часів інших гетьманів робив подібні походи, і по суті... Але якби цього не було, можливо би і Виговський мав цю підтримку, про яку він домовився. Ну, важко вже казати, що було б, але сталося так, як сталося. І відповідно, не бажаючи проливати козацьку кров, Іван Виговський відмовляється від гетьманства, щоб не продовжувати далі оті міжусобні війни. Його доля, до речі, була доволі трагічною. Певний час він був київським воєводою, а після, в 1664 році, його було підступно страчено. Навіть про це поляки стратили, навіть не повідомивши про це польського короля. Зрозуміло. От про наслідки ми поговорили, але взагалі яке значення має все ж таки ця подія? Ми казали, що це тріумфальна перемога українського козацького війська. Яке значення має це все ж таки загалом в історії України або, скажімо, в історії свідомості українців? Знаєте, один дотепник сказав, що маєш два виходи, навіть якщо тебе з'їли. Відповідно, подібні події показують, що ми повинні боротися. Якщо людина чи народ бореться, вони рано чи пізно обов'язково досягають бажаного. Якщо вони опускають руки, нічого в них не виходить. Зрозуміло. Тобто все ж таки, а от інші впливи на хід історичний був ще позитивний, скажімо. Ми сказали про трагічні наслідки, але позитив, який ще може прослідковуватися за цією подією? Ну, позитив був, швидше за все, той, що в подальших своїх діях Москва змушена була все ж таки озиратися на українців. І вони знали, що українці можуть згуртуватися і дати дуже серйозні відсіч. Так, і якщо вже дуже, вибачте за такий сленг, нагліти, то за це можна і відповісти. Зрозуміло. Дякую вам за інформацію, за розтлумачення історичної події. Дякую всім, що нас дивилися. До зустрічі в ефірі.